Я попрошу зараз, якщо є можливість, пара людей, хай без місця за мене теж помолилися, то що нам реально сьогодні треба чудо, щоб відбулося те, про що багато людей говорять і просять, має статись дві речі. Перша, я маю говорити не швидко, а друга, я маю говорити недовго. І нам реально потрібне чудо, щоб ці дві речі поєднались, щоб я міг сказати при тому все, що заплановано. Тут реально без Божої сили не обійдеться. Тому, друзі, моліться. Пару людей, я вам буду дуже вдячний, якщо прямо зараз ви про себе тихенько помолитесь. І я вам нагадаю, що ми почали, і ми розглядаємо зараз послання до Колосян, святого апостола Павла. І ми говорили про те, що це послання, так чи інакше, центральна його тема – це Христос. Павло говорить про Христа, але, говорячи про Христа, він переходить одразу до теми служіння і до теми церкви. Іншими словами, служіння – це є результат наших стосунків з Христом, це вираження Христа в нашому житті. І церква десь відповідає тому, як ми розуміємо Христа. Тому апостол Павло говорить про те, якщо ви будете правильно, істинно розуміти Христа, то, відповідно, ваше служіння буде істинним, відповідно, ви правильно будете будувати церкву. Тому якраз цю тему ми сьогодні будемо продовжувати. І вчора ми дуже довго торгувалися з молитовною командою, який має бути уривок, щоб ми не розбирали це послання 10 років підряд. І врешті-решт ми вирішили зупинитися на аж з 9 по 23 вірші. От, досить великий уривок, тому я кажу, що нам потрібне чудо. Давайте ми його прочитаємо. Тому і ми, далі говорить Павло, від цього дня, як почули, не перестаємо молитися за вас і просити, щоб ви наповнювались пізнанням волі Його в усякій премудрості і розумінні духовному, щоб поводились достойно Бога, в усьому догожаючи Йому, приносячи плід у всякому доброму ділі та зростаючи у пізнанні Бога, зміцнюючись усякою силою за могутністю слави Його, в усякому терпінні, великодушності з радістю. Дякуючи Богу і Отцеві, який покликав нас до участі у спадщині святих у світлі, визволив нас від влади темряви, вів у царство улюбленого Сина Свого, у якому ми маємо відкуплення кров'ю Його, прощення гріхів, який є образ Бога невидимого, народжений раніше всякого створіння, бо ним, Христом, створено все, що на небесах і що на землі, видиме і невидиме. Чи престоли, чи господства, чи начальства, чи влади, усе ним і для нього створено. І він є раніше усього, і все ним стоїть. Він глава тіла церкви, він початок, первісток з мертвих, щоб мати йому в усьому першість. Бо благоугодно було Отцю, щоб у ньому була повнота, і щоб через нього примирити з собою все, умиротворивши через нього кров'ю Христа його, земне і небесне. І вас, що колись були відчуженими і ворогами, за схильністю до лихих діл, нині примирив у тілі плоті його, смерть його, щоб поставити вас святими і непорочними, невинними перед собою, коли тільки перебуваєте твердими і непохитними у вірі, і не відпадаєте від надії благовістя, яке ви чули, яке сповіщено усьому створінні піднебесному, якому я, Павло, зробився служителем. Отакий довгий уривок. І я вам дуже рекомендую на цьому тижні перечитайте його в різних перекладах. Я розумію, що ви для себе там щось відкриєте інше, про що я буду говорити сьогодні. Там реально дуже багато великих істин. От. Але сьогодні я хотів би сказати про дві речі. Точніше, про одну річ, яка має декілька проявів. Про що говорить апостол Павло? Коли ми читали минулий уривок, самий початок ми бачили, він говорить про такі речі, як наше покликання, наш вплив на інших людей, наше служіння, про те, як ми можемо давати служіння, як ми можемо приймати служіння, як ми можемо приймати людей, як ми можемо бути відкриті до інших, тобто якісь базові речі. Тепер Павло йде трошки глибше. І він говорить вже не про базовий рівень, він говорить про повноту, про справді насичене життя у Христі. І те, що ми читаємо, ми бачимо, що в Богові є повнота. Що це означає? Це буквально ми можемо сказати найвища міра, як ми можемо уявити найкраще добро. От все, що ми можемо уявити добре, от максимальний прояв цього – це Бог. Максимальний прояв цього – це в Богові. От все найкраще, все добре, все світле, все красиве, про що ми можемо подумати, от піднесіться там у якийсь сотий, тисячний, там мільйонний ступінь, і це є Бог. От якраз ми сьогодні співали, що твоя досконалість не має меж, твоя краса не має меж, твоя здатність приймати нас не має меж, твоя любов до людей не має меж, твоя
самопожертва не має меж. Тобто, от все красиве, все якісне, все добре, що ми можемо уявити, все це є в Богові. І все це було даровано нам через Ісуса Христа. І от про цю повноту я хотів сьогодні трохи поговорити. І ця повнота, згідно з апостолом Павлом, вона має як мінімум два виміри. І перше, про що я хотів сьогодні сказати, це молитва. Коли ми читаємо цей уривок, ми можемо подумати про таку, здавалося б, банальну річ християнського життя, як молитва. Ми говоримо про те, що апостол Павло веде нас в глибини, але молитва – це ніби така базова штука. Але якщо ми подивимося уважно цей уривок, ми подивимося, що про молитву він говорить тут на різних рівнях. І перше, очевидно, що ми всі можемо, всі без винятку, навіть люди, які вперше тільки прийшли до церкви, люди, які вперше почули про Бога, люди, які ніколи в житті не молилися, перше, що ми можемо використовувати, ми можемо взяти за основу цей уривок для того, щоб молитись. Апостол Павло говорить нам, про що ми можемо молитись. Молимося за себе, молимося за нашу сім'ю, за близьких, за друзів, за кого завгодно. Він говорить, моліться про пізнання волі Божої. От як за когось молитись? Я молюся, щоб ця людина пізнала волю Божу. Конкретно для цієї ситуації, яку вона не може вирішити, для свого життя, для того, як поводити себе, для того, ким себе відчувати. Тобто людина має знати волю Божу. І воля Божа – це не воля примусу, от замініться на бажання, на сильне бажання Божого серця. От Бог щось дуже сильно хоче, коли думає про тебе. От людина теж повинна це знати. Павло молиться про те, щоб ми жили достойно Бога. І це те, як ми можемо молитися за всіх нас. От за того, хто сидить поруч, за того, хто спав вам на думку. Не знаєте, як молитись? Господи, я прошу, хай така-то людина живе достойно Бога. Про добрі плоди. Боже, я молюся, нехай люди приносять добрий плід у своєму житті. От реально добрий плід. Про силу від Бога. Да? Павло молиться, щоб ви були сильними. І дивіться, це цікава штука. Сила виражається в терпінні і те, що написано, великодушність або довготерпеливість. І тут цікаве християнське розуміння сили. Сильний – це не той, хто не бореться. Сильний – це той, хто не здався завчасно. Тобто людина, яка достояла до кінця, от чому терпіння? Ми повинні розуміти, що терпіння – це не просто, знаєте, так от пасивно стояти і терпіти. Тебе б'ють, над тобою знущаються, тебе мучують. Тобто не про таке терпіння йде мова. Це не пасивне прийняття зла. Приймати треба людей – а не обставини якісь, не зло. Приймати треба людей. Це говорить про те Павло. А здатність переможно впоратись зі злом. Переможно впоратись з обставинами. Тобто ти не просто терпиш, хай буде, що буде, я просто собі стою і терплю, там несе мене річка кудись, а я стою і терплю. Занесе сюди, буде добре, занесе сюди, буде добре. Терпіння, про яке говорить Павло, це терпіння в боротьбі. Не здаватись. Я молюся, щоб ти не здавався в добрі. Я молюся, щоб ти був довготерплячий. Ти просиш Бога про зцілення, місяць, другий, третій, воно не приходить, не здавайся. Я молюсь, хай тобі дасть Бог терпіння дочекатись. В тебе важка життєва ситуація, яку ти не розумієш. Я молюсь, хай тобі Бог дасть терпіння дочекатись. Хай тобі Бог дасть довготерпеливості. Є людина, за яку ти молишся, якій ти свідчиш, яку ти намагаєшся привести ближче до Бога, вона впирається, немає ніякого результату. Я молюсь, нехай тобі Бог дасть сили. Знов приймати цю людину, бути терплячим до її косяків, бути терплячим до її падінь, бути терплячим в тому, щоб знову молитись, піднімати цю людину. Далі, апостол Павло говорить про радість. І це класна штука. Ми повинні розуміти, що християнське життя – це не лише боротьба. Це не лише терпіння, в цьому є радість. Християнське життя – це радісне ставлення до життя. Тобто, я борюся за щось, я воюю, я терплю, і при цьому всьому я ще й радію. Чому? Тому що я знаю, що врешті-решт перемога буде Божа. В кінці все буде добре. Та це така вже фраза, яку ви 100-500 разів, мабуть, чули, що в кінці все буде добре, якщо зараз не добре, значить це ще не кінець. От. І варто лише цього кінця дочекатись, радісне ставлення до життя. От подивіться, різні автори Нового Завіту, вони пишуть, з великою радістю приймайте, коли трапляються з вами різні скорботи. Це не тому, що християни мазохісти, не тому, що нам подобається, коли нам погано. У нас є реально основа бачити радість в житті. Тобто навіть труднощі, ми розуміємо, що врешті-решт перемога буде за Богом. Тому ці труднощі тимчасові. Що таке тимчасові – це інше питання. Для когось тимчасові – це трошки потерпіти, для когось тимчасові – це довго терпіти. Але Бог дає нам сили. І Бог дає нам проходити всі ці речі з радістю. Наступний момент. Павло дякує за свободу від сил темряви.
Це дуже класна штука, в цьому світі купа сил темряви, які хочеш є. Є темрява, яка виражена в людях, от є реально такі темні люди. Є просто якась духовна темрява, ми не знаємо, звідки воно прийшло, звідки пішло. От, і буває ні з того, ні з цього, тобі стало погано, страшно, сумно. Ми маємо свободу від цього всього. Ми маємо владу над цими речами. Є темрява всередині нас. В кожного з нас є в душі якась темрява. І іноді ця темрява, вона виливається в нашу поведінку, виливається в наші слова, виливається в наше ставлення до людей. Іноді ми поводимось, як темні люди. От реально, давайте будемо чесними. Але при всьому цьому ми можемо це здолати. Ми можемо це здолати. Апостол Павло говорить, я дякую Богові, що він дав вам свободу. Наступний момент. Ви отримали свободу від сил темряви. Я дякую також за ваше відкуплення, за ваше прощення гріхів. Ми сьогодні не маємо причин вважати себе людьми без майбутнього. Ми не маємо сьогодні причин вважати себе людьми, які визначені от тим, що ми зробили в минулому. В кожного з нас в минулому є помилки якісь. В кожного з нас в минулому є вчинки, яких ми соромимось, великі або малі. І для нас вони можуть бути неспіврозмірно великими. Але сьогодні ми маємо свободу від цих речей. Не вони диктують, хто ми є сьогодні. Не вони диктують, хто ми є сьогодні. Тому от ми можемо просто, найперше, що ми можемо зробити, ми можемо взяти цей уривок і молитись. Підставляючи своє ім'я, підставляючи імена своїх дітей, батьків, рідних, близьких, друзів. Я молюся, щоб ти пізнав волю Божу. Я молюся, щоб ця людина приносила добрі плоди. Я молюся, Господи, щоб ти зробив цю людину терплячою в перемозі зла. Я молюся, щоб цій людині ти дав радісне ставлення до життя. Або дай мені радісне ставлення до життя, бо мені сумно. Я дякую тобі за свободу від сил темряви. Я дякую тобі за відкуплення. Дякую тобі за прощення моїх гріхів. Тобто, готові тексти молитви, будь ласка, беріть, користуйтеся. Тобто перше, про що ми говоримо, про що говорить апостол Павло, про що і як ми можемо молитись. Наступне питання, яке ми теж тут можемо собі поставити, а навіщо, власне, молитись? Чому ми можемо молитись? Ми говорили про те, і апостол про це пише, що Бог – це повнота. Все найкраще, в найбільшій мірі, що ми можемо собі уявити, про що ми можемо подумати, це є в Богові. І ось цей Бог, який уособлює все добре, все красиве, все світле, все чисте, все могутнє. От цей Бог став на наш бік. От уявіть собі, апостол Павло говорить, ви отримали спадок. Ви отримали от спадок. Хтось дуже багатий, дуже впливовий, залишив вам там суму, яку ви не можете навіть уявити. Там мільярд доларів США. Да? Для більшості з нас це сума, яку ми важко можемо собі уявити. Тобто величезний. От хтось вам залишив цей спадок. Все. Робота зроблена. Все, що вам потрібно, вам треба зробити якісь дії для того, щоб почати цим спадком користуватися. Бог став на наш бік. З усією своєю силою. Він тепер за нас. От це так звучить, трошки якби самонадіяно. Не ми начебто з Богом, Бог з нами. Не ми перейшли на його бік, він став на наш бік. Він забрав нас царство темряви, перевів своє царство. Тобто ми можемо говорити про те, що ми Божі діти. Ми можемо говорити, що Бог нас прийняв. Ми можемо говорити, що сьогодні темрява, диявол не мають над нами влади. В нашому житті була якась темрява. Ми робили погані вчинки. Ми робили якесь зло. Це зло не диктує нам сьогодні, хто ми. Це зло не визначає, хто ми такі. Бог говорить, ви мої діти. Ви тепер не в царстві темряви, не воно над вами головує. У вас нове громадянство. От новий паспорт у вас. Все, ви діти царства Божого. Да? У вас тепер нові права. У вас тепер нові можливості. У вас тепер новий рівень свободи. Темрява і диявол не мають над нами влади. Тому що Бог у Христі з усією цією повнотою, він став на наш бік. От все погане, що ми можемо уявити, все зле, що ми можемо уявити, Бог став на наш бік. Ми отримали свободу від тих речей, які називаються лихі вчинки, схильності, залежності. Тобто Бог дає нам свободу. Він говорить, я вже це дав вам у Христі. Я вже це вам дав. Це вже якби воно ваше. От ми зараз знаємо, що
там в міськраді деякі люди приходять і просять землю. Дайте мені ділянку землі, от я маю право згідно з законом. І от є у нас такі політики або чиновники, які роблять складнощі, щоб ця людина не могла землю отримати. Кажуть, землі немає, там ось вона тобі десь земля під смітником, або там щось неправильно. Тобто купа перепон, і от, начебто право в тебе є, а отримати ти не можеш. Так от Бог зовсім не такий. От Бог говорить, ти це можеш отримати. Ти можеш бути вільним від зла, яке тебе давить. Ти можеш бути вільним від тої звички, яку ти борешся, не можеш подолати. Я на твоєму боці, я допоможу тобі впоратись. Ти можеш отримати свободу від того, що сьогодні тебе зв'язує. Ти можеш отримати свободу робити речі, які ти не наважуєшся робити. Я дам тобі любов до людей, яких ти не любиш. Я дам тобі сили перемагати зло. Я дам тобі слова мудрі, яких немає всередині тебе. Я на твоєму боці. Ми отримали свободу від осуду. Тобто немає сенсу, от ми дуже часто живемо під відчуттям того, що я гидотна людина, я погана людина. Час від часу ми так відчуваємо себе. От, або я щось зробив, щось сказав, не так, і ти думаєш, оце я наробив. Або якісь речі ти згадуєш і думаєш, оце тоді я була, там, зробила якісь страшні речі, ніхто мене не вибачить і так далі. Іноді це якісь дрібниці, ти просто зробив якусь пакость і не мав тебе сміливості вибачитися перед людиною, ти ходиш, воно тебе давить, гніте. І від великих, і від малих речей ми можемо бути вільні. Ми можемо бути вільні від осуду. Будь-якого. За велике або за мале. Ми можемо бути вільними від будь-якого почуття меншовартості. От те, що ми говоримо, Бог дає нам справжню людську гідність. Незалежно від того, от хто ми, що ми, як ми одягнені, скільки в нас коштів, наскільки ми розумні люди, ми можемо йти по життю гідно. Незалежно від того, в яких ми обставинах. Тобто Бог нам дає реальну, класну людську гідність. Чоловічеське достоїнство. От це те, що нам дає Бог. І от я читав одну таку історію, дуже цікаву, яка десь мені ілюструє зміни, які відбуваються в нас. Це було ще за радянських часів, якась була там геологічна експедиція. І вони вивчали, там шукали якісь ці корисні копалини, чи хто знає, що вони шукали. В них був такий таке в них було тимчасове селище, там якісь були дерев'яні споруди, от, і вони їздили там по тайзі, займалися якимись дослідженнями, Бог знає, чим вони займалися. І там в основному були чоловіки, от, жили вони дуже неохайно, не часто прали одяг, не часто прибирали речі, і в них був такий туалет, дерев'яний туалет, зробили будочку, от, зробили невеличку дірку там, і вони туди всі ходили за всіма потребами, не завжди в ту дірку попадали, воно там оце все накопичувалось, оці мухи туди злітались, комари, тобто це таке було реально гидотне місце. От. І в якийсь момент вони дізналися, що членом цієї експедиції мав стати там інженер, який був нащадок якогось дворянського роду, там якийсь князь, чи з Грузії, чи звідки. І вони між собою сміялись, ну, тоді ж це було модно насміятися, ну, ми то прості люди, ми мужики, ми звикли. А як його світлість буде ходити на цей туалет? Оце ми всі зараз подивимося. Да? Якби це було зараз, вони б вже, мабуть, телефони діставали, от зараз ми будемо дивитися вираз його обличчя, як він звідти вийде. І приїхав цей інженер, і він всіх вразив. Перше, що він зробив, він зайшов в цей туалет, подивився, це було просто, вийшов звідти, і всі думають, ну все, не зможе, якби, ну, от ця, як його, блакитна кров, там, біла кістка, слабаки. От ми реальні мужики, нам там, що кровіще, що це все, грязіще, все по барабану. От. Він зробив просту річ. Він пішов, приніс 2 відра гарячої води, зробив якийсь віник, залив там все, вимів, помив і зробив чистий туалет. При цьому його гідність зовсім не впала, вона навпаки виросла. І от прояв людської гідності, навіть будучи оточеним отакими всякими брудними речами, ти приносиш з собою чистоту. Неважливо, хто ти, неважливо, чи ти там маєш великі статки, чи ти маєш велику мудрість. Ти приходиш, і приходить от реальна людська гідність. І неважливо, куди ти приходиш. От брудне оце, гидотне місце з мухами, з смородом, ти приносиш туди чистоту. І от все це Христос для нас зробив. От вся ця повнота, про яку ми читаємо, Христос, який вище над усе, Христос дарував нам ці речі. І тепер ось це все, розуміння гідності, розуміння свободи, розуміння того, що ми тепер діти Божі в Божому царстві, розуміння того, що Бог, який на нашому боці, дає нам силу, дає нам радість, дає нам бути терплячими, коли ми боремося зі злом. От все це повинно прийти в наш розум. Апостол Павло молиться, я хочу, щоб ви отримали пізнання,
щоб ви почали нарешті думати так. Щоб ви почали розуміти, що оці речі у Христі вам даровані. Він хоче, щоб це прийшло в нашу свідомість, щоб це прийшло в наші вчинки. Поводьтесь тепер, як діти світла, поводьтесь достойно Бога, поводьтесь належним чином. Щоб це прийшло в наше ставлення до життя. Щоб ми не лише бачили речі, які навколо нас, і обставини якісь, оцю бруду, цю гидоту і так далі, а щоб ми бачили щось інше. Ми ж розуміємо, що іноді ми буваємо в таких дуже неприємних місцях, поганих місцях, важких місцях, але ми там тимчасово. Ми просто перехожі, або гості, або ми просто проїжджаємо повз. Це не наш дім, це не наша належність, це не те, хто ми. І от апостол Павло говорить, Бог, от все це добре, все це світле, це все в ньому є. Він вам все це дає у Христі. Тепер це має кріпко війти в ваш розум, в вашу свідомість, в те, як ви думаєте, в ваше ставлення до життя, до людей, в ваші вчинки. Це повинно стати вашою мотивацією, це повинно стати вашою надією, це повинно стати вашою точкою опори. І засіб цього – це молитва. От яким чином оці речі з написаного стають реальними? Через молитву. Через молитву. Тому ми бачимо, з одного боку, ми бачимо просто приклад, про що молитись, як молитись. Якщо нам не вистачає слів, ми беремо ці слова, ми ними молимось. Якщо нам достатньо слів, але в нас не вистачає мотивації, в нас не вистачає стимулу, в нас не вистачає розуміння, ми бачимо відповідь, чому молитись. Тому що молитва – це реально потужний інструмент, який ось ці всі великі речі, написані в Біблії, робить реальними в нашому житті. Але давайте ми разом, за прикладом апостола Павла, трошки копнемо глибше. Давайте ми подивимось, спираючись на цей уривок, про наше ставлення до молитви. От уявіть собі таку ситуацію. Ви приходите до когось у церкві і говорите про те, що у вас якась проблема в житті. І людина вам каже, добре, я за тебе помолюсь. Як ви це сприймаєте? Давайте будемо чесними, дуже часто ми думаємо, а, відмовка. Не, щоб помогти, так він каже, помолиться. Ну, реально. Тобто, і знову-таки, коли люди до нас приходять, ми кажемо, я за тебе помолюся. Знаєте, це як такий ввічливий спосіб сказати ні. Тобто підходить, каже, в мене там проблема, в мене борг, мені треба 100 тисяч гривень. Такий каже, я за тебе помолюсь. І людина це розуміє так, ні. Мені відмовили, але красиво відмовили. Або от буває якась така ну, реальна ситуація, вона для тебе кричить, і ти розумієш, треба щось робити. Хтось каже, ну, будемо за це, будемо молитися, будемо молитися. І зі сторони це виглядає, як така втеча від реальності. Але давайте ми реально зрозуміємо, що молитва, от як вона описана тут, це не відмовка. Тобто я просто, я за тебе помолюсь. Та ні, це не то, що я за тебе помолюсь, це просто я тобі сказав, ні, йди собі, не займай мій час. Молитва – це не спосіб втекти від реальності. Молитва, навпаки, це найбільш реалістичний підхід до життя, тому що молитва – це встановлюється, підсилюється твій зв'язок з Богом. Сильним Богом, добрим Богом, всемогутнім, безкінечним в своєму добрі, який на нашій стороні. І от через молитву в тебе зміцнюється з ним зв'язок. Молитва дає тобі можливість радіти життю, молитва дає тобі сили долати, бути терплячим, сили приймати, сили бути відкритими, сили діяти, як дитя світла. Тобто всі ці речі в твоє життя приходять через молитву. І тому реально давайте ми замислимось про наше ставлення до молитви. От як я сприймаю молитву? Коли хтось пропонує за мене помолитись, я сприймаю це справді як величезний дар? Або я думаю, не приділили мені часу. От реально, давайте будемо чесними, давайте ми подумаємо про те, як я сприймаю молитву. З іншого боку, коли тобі хтось говорить, от, ну молися про це просто, ну якби слова ні про що, чи це реально штука, якою треба серйозно займатися? Чи сьогодні ми готові сприймати молитву як наш інструмент впливу, реальний інструмент впливу? От я все вже випробував, в мене нічого не вийшло, тепер я помолюся. Дивіться, Павло починає з молитви. Каже, перш за все, я за вас молюся. Молюсь за оце, за оце, за це. Чому? Тому що молитва – це реально потужний інструмент. Але ми часто, віруючі люди, ми не сприймаємо молитву як головний інструмент нашого впливу. Молитва – це наш варіант номер 2, або номер 3, або номер 5. Коли я все перепробував, окей, тепер я помолюсь. А тут все з молитви починається. Чи готові ми сьогодні сприймати молитву як інструмент служіння? От, я за когось помолюся. Ну, це значить, я для нього нічого не зробив, але я за нього буду молитися і почуватись добре, типу я християнин. Нічого подібного.
через молитву ми реально можемо щось робити. Молитва – це не спосіб кудись відійти від проблеми, не звертати на неї уваги. Навпаки, молитва – це один з найбільш реалістичних підходів до життя. От чи готові ми сьогодні так сприймати молитву? Апостол Павло її так сприймав. А чому це в нього виходило? Тому що він розумів, що за молитвою стоїть ось цей Бог, який явив себе у Христі, про якого ми вже так багато говорили. Оця Божа повнота, і от через молитву ця повнота приходить в наш світ. Тому от для мене цікавий момент. От я за це помолюсь. Слухай, ні, це серйозна річ. Якщо я кажу, я за це помолюсь, значить, відбувається щось серйозне, якщо я справді молюсь, відбувається серйозне служіння. Коли я до когось звертаюсь, і людина каже, я за тебе помолюсь, я не відчуваю, що мене відкинули. Ну, та це християнська така красива відмазка. Це не відмазка. Якщо людина реально за мене молиться, то це чи не найкращий дар, який я можу від цієї людини отримати. От чи готові ми сьогодні молитву сприймати настільки високо? Чи готові ми сьогодні молитву сприймати настільки сильно? Павло говорить нам про те, як можна молитись. Він говорить, чому молитись. Але ключове питання, от наше ставлення до молитви. Моє ставлення до молитви. Чи готовий я побачити в молитві щось більше, ніж просто так відмовитись? Часто ми знаємо, такі речі відбуваються. Ти прийшов до когось за порадою, і людина каже, ну, помолимось, брат. І ти розумієш, що ти просто хочу закінчити з тобою розмову. Але якщо це не закінчення розмови, якщо справді зараз ми помолимось, і прийде мудрість Божа, розуміння до нас. Це ж класно. От чи готові ми сьогодні сприймати молитву так, як про неї пише апостол Павло? Це питання для роздумів, це питання для подальшого обговорення. Друга тема, про яку говорить Павло, і це знов-таки от в контексті цієї повноти, давайте назвемо це успішне життя. Як я вимірюю сьогодні свій успіх?